Ну а наразі результати опитування, яке ми проводили впродовж ефіру у додатку про футбол. Чи вийдуть Дніпро і Динамо у півфінал Ліги Європи? І 70% респондентів вважають, що вийдуть. Ну ми, безперечно, цього так само хочемо і бажаємо нашим клубам. Люди вірять краще, Максиме. Мусимо це вірити. Я теж вірю, але я говорю те, що я думаю.